Катерина Майєр, голова громадського об'єднання Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт». Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Так, доброго ранку вам. Вітаємо в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні маємо навіть не 5, а 6 нових слів. Так, і у нас сьогодні така тема гастрономічна, тобто з кухні. Ті, хто зараз снідає, тримайте себе в руках. Можливо, хтось захоче щось з цього приготувати. Отже, давайте розбиратися, що за слова, їх значення і чому саме їх сьогодні вибрали для нас. Guten Morgen. Починаємо. Різдво – найулюбленіше свято у Німеччині і різдвяні ярмарки – найулюбленіші традиції. І ми говоримо сьогодні про страви, які готуються на Різдво, і можна багато з яких зустріти і на різдвяному ярмарку. Один з найвідоміших – це напій для Glühwein. Glühwein? Так, Glühwein. Тобто ми його... називаємо, так? Glühwein. Це умлаут буква, вона з двома крапочками зверху, і читається як... Der Glühwein. Perfekt. Так, супер. Отже, ну я думаю, всі зрозуміли, що це за напій, і як його готують, і чому він найулюбленіший. Наступне слово. Так, Glühwein, вірно. Наступне слово – Das Würstchen. Усі ярмарки славляться великим різноманіттям ковбасок, і Würstchen бувають різними, навіть для вегетаріанців. Куди навіть таке придумала ковбаска для вегетаріанців. Я думаю, це зараз вони всі щасливі, всі почули. І от зараз беруть квитки собі і їдуть до Німеччини на Різдво, тому що там можуть поїсти в ковбаски, але вегетаріанські. Так, давайте ще раз спробую. Das Würstchen. Правильно? Das Würstchen. Das Würstchen. Боже, ну не проста мова. Так, добре, з ковбасками розібралась. Наступне. Das Plätzchen. Це печиво, традиційне печиво, яке готують заздалегідь. Його випікають для сім'ї і пакують у яскраві мішечки для того, щоб дарувати друзям. На Різдво його дарують в якості невеликого презенту і його можна також купувати на різдвяних ярмарках. Das Plätzchen. А чи є у них якийсь спеціальний градієнт, можливо, для цього печива? Чи щось таке традиційне своє, щось додають до нього, щоб відрізнятися від іншого? Чи, можливо, якось додавати свої любові чи особливості печива? У кожній сім'ї завжди свої кулінарні традиції, але готувати це печиво не важко, необхідно масло, яйця, мука, ванільний цукор, і його це все змішують, випікають у формочках, розкатують тісто, і можна вирізати у якості якихось фігурок. Якісь формочки можна підготувати заздалегідь. Тобто традиційне таке різдвове печиво, так? Чи його розмальовують, як от у нас люблять зараз, особливо це дуже популярно, ось оці глазурі розмальовують, чи розмальовують там, і що, можливо, для них більш традиційно? Так, розмальовують, необхідна глазур і трішки креативу. Трішки креативу, у вас і вдасться. Наступне слово, я навіть з ним такий, знаєте, трошки воно і так правильно, дікрештолі, так правильно, якщо я читаю, і інакше. От розкажіть, будь ласка, детальніше, і що це таке? Старайтеся робити наголос на першу голосну «крістолі». «Крістолі». Можна говорити «дікрістолі» або «дікрістолі». Можливо, і так, і так. Це символ Різдва і... Усі сім'ї готують цей пиріг також заздалегідь. Ми знаємо вже кухін, звучало, а крістолін – це спеціальний пиріг на Різдво. А чому він спеціальний? Він символізує народженого Христа, його випікають навіть формочки загорнутої дитинки, тобто такий хлібець. Він дуже смачний, може зберігатися дуже довго і його готують мінімум за 3 тижні до Різдва. Чим довше він зберігається, тим він смачніший, з інгредієнтів все на смак, але основне – це родзинки, цукати, ізюм, можна додавати датин, фініки, все за смаком. А чому в цьому випадку у нас так міняються от артиклі «ді», «дер» і от міняється закінчення цього слова? Чому це? Це рід іменника. Dia – це чоловічий рід, das – середній рід, ді – жіночий рід. І є ще артикль множини. Він
по формі збігається з жіночим родом, по формі це артикль «ді», може означати також множину. У множині ми бачимо, до іменника ми додаємо ще множинне закінчення, це залежить від групи слова, є особливі правила, тому необхідно. Думаю, і з цим ми будемо розбиратися трохи згодом, так? В граматику вже входити. Наступне на слово, таке теж цікаве за написом. Дікльоси – це, мабуть, те, що ми називаємо клецки, трішки схоже, але є така традиція у Польщі, в Україні, але у Німеччині мені більш знайома, тому я скажу, як це у Німеччині готують, можливо, кльосин бути солодким або не солодким. Якщо не солодкий гарнір, його готують з картоплі, пюре примішують з мукою, роблять колобочки і варять у кип'ятку, додають це у якості гарніру, готують. Наступне – це вайнахцганс. Його фарширують разом з чорносливом, яблуками і у якості гарніру додають кльоси. Є особливість у традиції кльосин, клецки, їх необхідно непарне число. Це означає, що у будинку буде добробут, гроші. І це дуже важливо. А вайнахцганс символізує здоров'я, також добробут, здоров'я сім'ї. Так, ну, вайнахцганс, я думаю, всі вже зрозуміли, що це у нас такий різдвяний гусак, так, ось ця страва. І от у нас, знаєте, так вийшло два слова, поєднані в одну страву, в такий от різдвяний набір. Отже, ну дуже круто, знаєте, ну такі важкуваті для вимови, я думаю, слова для наших глядачів. Давайте ще раз повторимо, як вони звучать, щоб більш краще запам'ятати і їх значення, щоб ми їх, ну перше навіть можна не називати значення, думаю, вони всі знають, але краще вимову, як правильно його прочитати. Давайте ми з вами пройдемо ще раз. Да, у нас 6 страв, на столі теж треба непарне число, тому шукайте ще якийсь рецепт, мінімум 7. Дяглювайн, це глінтвейн, дас вюрстхен, це ковбаски. Так, запам'ятали. Дас плецхен, це печиво. Печиво. Ді крісштолін, це різдвяний пиріг. Тобто, якщо ді стоїть артикль, то крісштолін, так? Да. А якщо дер, то крістолі. У нашій традиції його теж називають штолін. Штолін, да. Так? Кріс – це Христос, а штолін – це... Так і перекладають штолен, тому що це традиція німецької культури, і так воно і передається. Ді кльосе – клецки, і ді вайнахцганс – це різдвяний гусь. Вже, я уявляю вже, як бідні наші миколаївці будуть розбиратися із значенням особливо останнього слова. Дякую вам, що завітали і дали нам ще добірку слів. Друзі, вчіть мови, це дуже цікаво, це дуже правильно, особливо перед Різдвом. Тепер знаєте, які є традиційні страви в Німеччині, от якісь особливості, можливо, щось візьмете для себе, для свого різдвяного столу. Я нагадую, Катерина Майер, голова громадської організації «Відергебурт», була сьогодні у нас в гостях. Маємо такі слова.